30 червня в рамках україно-американських навчань «Сібриз» на аеродромі Кульбакіно відбулися показові польоти авіатехніки та демонстрація елементів пілотажу. Зокрема, імітація ураження наземної цілі літаками штурмової авіації Су-25. Повітряний бій між літаками Су-27, медична евакуація із залученням вертольотів Мі-8, прохід на гранич на малій висоті літаків ІФ-2000 «Тайфун» від британських королівських ВМС. Також військові практикували протидію висаджуванню морського та повітряного десантів. Сценарій навчань склали з урахуванням досвіду з анексією українського Криму. Загалом у третій день у спільних навчаннях взяли участь близько 30 одиниць авіації від Сполученого Королівства Великобританія, США та України. Анна Новіцька, Віталій Пікуль, «Армія сьогодні».